Значит, вот эта книга и вышла, ну и она только-только вышла, книга прозы, там я пишу уже довольно давно роман про Купалу. Мне завсёды не хапало того масштабу, вот які выявлены у успамінах про Купалу, тим, про що написано. Успаміни про Купалу наогул ніякі, там чоловіка нема, там є ж ніякий помнік. Успаміни про помнік. А я вже був живий з усіми ягодними жарстями. І біографія його, що там Вязанка, саме далеке – це Вільня. У Питер, коли він поїхав, у Москву, де він там оженився. А лише він зустрікався там з бездами людей, цікавих, там, з Маяковським, з Адасєвичем, ну, і цього всього нема. Так я думаю, що він буде в нього в контексті болтатися тільки тих віленських людей. Я увел його в контексті, того Сталіна, Бери, він там у мене. Та я маю право, тому що це не документальний, я пишу роман. І от на діалоги з цими людьми я стараюся виявити. Ну, саправду і веріш його на Віталі. Хоча, звісно, є такі моменти, які чим глибей узираєшся у матеріал, зрешті, як і чоловік у чоловіка, і відкривається ж не тільки добре, да, відкривається і те, що ти б не хотів бачити. Ну, скажімо, його цей епізод з маті, якую він покинув у Менську. Я розумію, що я, навіть, сама не хотіла їхати. Ну куди я їхати вже такі роки в ніяку Москву, я на тут все життя прожила. Ну німці приходять. Так німці вже приходили на Євяку, і німці приходили, поляки приходили. Але тим не менш, от, не забрати маті, забравши там ніякі ранти. Я постійно подумав, ну а я як? Ну не було такої ситуації, дякую Богу, у моїм Льосі. Ну що треба було матір забирати від війни. Да? Але бували моменти, за які мені соромно, там їдеш, до цієї пори не мав дозвітися, я їхав у Вільню. Ну там мені видавець був один німецький, і він збирався видати перекладі мою книгу, і там написали мені цю книгу. Там, ну я би... Ну коротей, там слава і гроші, а тут мама. І мама хворобита, значить. І от я, ну, нічого такого не сталося, але могло статися. От я їхав тоді, думаю, ну от раптом мені там, ну, серце моє сталося чи ні. Так що тут, ну, не судій, не судимий будеш, правда? Тут, як у кожного у нас виходить. Это ну, не просто. Особливо з людьми, яких любиш.